каска кевларова, полегшена. Колись один з товаришів вирішив не брезгувати захистом і все-таки вдів каску, і осколок з міни застряв прямо посередині. Тобто його врятувало мене в життя. Четвертий клас захисту, український виробник, кордура, миші не їдять. Багато захисту є додаткового. Військовий на позивний «Геймер» показує обмундирування, яке захищає його на фронті. Тут і бронежилет, каска, тактичні окуляри. Має ще два комплекти форми. Цим всім забезпечили, як прийшов на службу. Воює чоловік вже другий рік. Служить у 33-й окремій механізованій бригаді. Про будні в роботі розказав ужгородцям прямо на площі Театральній. Про чуханки даємо доброї ворогу. Звісно, боремося. Ворог сильний, його недооцінювати не можна. Але дуже допомогло братерство, підтримали хлопці з перших наших виходів, власне, де і здобувався бойовий досвід. Ну, було складно, дійсно складно, але якщо повернути, оглянутися назад та про свої рішення не шкодую, я дуже радий, що все склалося так, як склалося. Форму спецзасоби військові бригади представили на своїй рекрутинговій акції в обласному центрі. Захід організували, аби розповісти про свій підрозділ та залучити людей до їхнього складу. Наше відрядження є по 8 областях Західної України. Ну, і зараз ми безпосередньо декілька днів будемо знаходитися в Ужгороді. Наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді і безпосередньо нашої бригади 33-ї. Щоб люди не думали, що армія – це тільки окопи, автомати, кулемети. І це. Ну, у нас є танки, є такі, що хочуть танки. У нас є леопарди, абрамси, у нас є механізована бригада, велика бригада. У бригаді нині вакансій чимало, та найбільше потребують операторів БПЛА. У нас була рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. На даний час підрозділ розширили до батальйону безпілотних систем. І відповідно потрібні військовослужбовці на посади пілотів, зовнішніх пілотів, операторів для здійснення управління, ну і виконання, в принципі, в загальному бойових завдань. Містянам показали і апарати, якими користуються у боротьбі з ворогом. Ось, наприклад, Матріс 30-й Т, то він для розвідки предназначений коригування, в принципі, він коптерного типу, квадрокоптер, скажімо так, на відстань до 15 кілометрів. Це FPV-дрони, ударні камікадзе, якими знищується ворожа техніка і жива сила. Цей бомбер, він 10 кілограм навантаження корисного несе, тобто можна 10 кілограм, можна і більше на нього повісити, в принципі, по характеристикам, але це буде впливати на відстань, на яку він долетить. 33-я окрема механізована бригада сформована в Ужгороді півтора роки тому. Основні напрямки дислокації військових – Запорізький та Донецький. Своїм кандидатам на роботі пропонують достойну зарплатню та соцзахист, а також ретельне навчання. Подаєте рекомендаційний лист, ну і тоді вже йдете проходити на догляд, ВЛК, навчання, і тоді попадаєте до нас в частину. Якщо це є по контракту, це взагалі не проблема, тому що це 100% ви приходите до нас.